Пилюк, ти створений не для перегонів, а виключно для розпилення добрив. Знаєш, що буде, якщо ти отак залітаєшся? Крила лоснуть, обшивка трісне, і турбіна згорить! Турбіна згорить? О, ні, я падаю! Чому? Я крапочки не слухався. Ти чому крапочки не слухався? Вона ж найрозумніший механік на світі. О боже мій Шо? дитячий притулок. Ні, Діду, ні тільки не я притулок. Тут весь Ух ти, це було виразно і переконливо. І тому ти неодмінно маєш поїхати з нами на кваліфікацію. Ти щось із чимось? Ти це чув? Я щось із чимось.